Чим закрите місце між кроквою Маурлатом і гідромембраною? Це я не зовсім зрозумів. Кроква стоїть на Маурлаті, то який там? Яке там місце? Там місце є тільки між кроквами. І там утеплювач взагалі-то у вас проходить. Так, якщо у вас. Оце наша Кроква оце наш маурлат. Кроква пішла далі. Маурлат лежить на несучій стіні. Наприклад, ну, я не знаю, але, наприклад, у вас многослойна стіна. Тобто утеплювач з фасаду, він підіймається ось сюди, а утеплювач між крок доходить до нього. І ми формуємо з вами знову замкнутий контур. Отак це робиться. Це. Якщо е, є можливість, ми отут, от наприклад, ставимо вискотівузійну мембрану, котра перекриває оцей стик, щоб він не продувався вітром. Ну, наприклад, у вас вентильований фасад, або у вас утеплювач мінеральна вата там. Да? Е, то для того, щоб... Або у вас відкрита підшивка ось тут. То для того, щоб оцей вузол не продувався, то ми кладемо оцей додатковий ветробар'єр. Об этом теж був вебінар у нас. Тобто це принципове рішення цього вузла. Тому я не розумію, в чому може бути проблема.